Чи підтримуєте ви вступ України в НАТО? В принципі, так, але я нейтрально до цього відношусь. Ну, звичайно, є свої плюси і є, можливо, якісь свої і мінуси. Мгм. А ви? Я підтримую. Я вважаю, що наша армія таким чином буде потужніша і всяка нечисть не буде до нас більше соватись. А чи підтримуєте ви вступ України в НАТО? Двома руками за і був за ще до повномасштабного вторгнення Росії. Мені здається, що НАТО це є колективна безпека. Україна повинна доєднатися до цієї колективної безпеки. Ми віддали своє ядерне озброєння на гарантії безпеки від найбільших країн. Однак, як бачимо, що ці гарантії вони нічого не варті були. Нам потрібно набагато важливіший спосіб захищати себе. І якраз вступ в НАТО. Це такий парасолька для колективної безпеки, яку очолюють Сполучені Штати. Це є хороший варіант для того, щоб убезпечити себе в майбутньому від будь-яких проявів агресії подальшої з боку Росії. А те, що це можна очікувати, я думаю, що вже історія показує, що так, цього варто очікувати. Так, я би того хотіла, тому що це буде безпекою для України і певною запорукою для того, щоб більше не відбулося того, що в нас відбулося зараз. Питання складне. Я думаю, що скоріше так. Знову ж таки, враховуючи те, що зараз іде війна з такою країною, як Росія, і враховуючи те, що, ну, скоріш за все, Росія як країна не зникне в тому, скажімо так, і стані, якому вона зараз існує, тому та загроза буде існувати достатньо довгий період часу. І, скажімо так, дружні відносини з Росією у нас точно не будуть найближчим часом. Тому, а враховуючи розмір, військовий потенціал, економічний частковий потенціал країни-агресора, то нам потрібно мати союзника, скажімо так. Да? І НАТО, в принципі, виглядає як хороші союзники, вони себе прекрасно проявляють на протязі війни. Так, тому так, скоріше всього, так. Дякую вам. Да, будь ласка. Дякую дуже. Ще раз попав в кадр чи ні? Так, в цілому так. Я сподіваюся, що як тільки ми переможемо, це станеться і це, скажімо, стабілізує, скажімо, це буде більше шанси повторного ненападіння Росії на Україну ось в майбутньому. Ну, мені здається, на це питання відповідь вже очевидна. Звісно, що би хотіли, оскільки українці, як нація, вже, по-моєму, підтвердили всьому світу, що ми дуже боєздатні. А якщо у нас ще й налагодиться процес виробництва хорошої зброї, мені здається, це прям нам буде такий плюсик, який відкриє для нас ці ворота в асоціацію, яка, піклується про безпеку усього цивілізованого світу. Так. Так, я впевнений, що ми колись таки вступимо в НАТО. Зараз кажу, що через воєнний стан цього не буде, хоча з цією великою кількістю допомоги воєнної техніки, зброї, боєприпасів, можна сказати, що ми вже частково там, плюс нашого президента вже звуть на саміт цей НАТО. Тобто, я вважаю, що колись таки ми через декілька років, сподіваюся, вже будемо членами НАТО. Да. Так. Чи хотіли б ви, щоб Україна вступила в НАТО? Мабуть, що так. Нам зайва допомога і безпека не завадить. Вибір очевидний, наскільки я пам'ятаю, це взагалі в нашій Конституції зараз прописано. Це десь на початку терміну теперішнього президента було прийнято, що це доктринально Україна прямує в НАТО і в ЄС. Це по-перше. А по-друге, звісно, про що тут казати? Якщо б ми були в НАТО на момент 2014 року, то війни не було б. Це однозначна відповідь, та й все. Так, як в Прибалтиці, наприклад, зараз. Правильніше казати, Балтійські країни. Все. Думаю, більше за. Було б добре. А чому саме? Безпека. Це саме, думаю, перше. Так, я би хотіла, щоб Україна вступила в НАТО, та ви вірно підмітили, що це буде гарантувати для нашої країни безпеку в першу чергу. Дійсно, що з нами будуть на рівні всі країни європейські, маю на увазі, і зможуть надавати нам якраз озброєння, яке нам необхідно, і вже б надавали, все могло б повністю бути по-іншому абсолютно. Можливо, б ми не втратили таку кількість людей, яку, на жаль, ми втратили. Можливо, якраз це б дуже сильно нам допомогло, якщо б це було
сталося б набагато раніше. От тому я вважаю, що це дуже класне рішення, і я дуже хочу, щоб в майбутньому все ж таки так і було, і щоб дійсно це послугувало для інших країн також, можливо, розумінням того, що це важливо бути об'єднаними заради якоїсь спільної гарної мети.